Зернина. Дмитро Павличко. У пшеничній зернині більш як 100 казок. У пшеничній зернині схований колосок. А в тім колоску пів жмені зерна. А з того зерна колоски довжеленні знову добуде сила земна. А з тих колосків решето зерен, а з решета зерен зерен мішки. А далі світ ясен і зелен вінком обів'ють золоті колоски. І хліб наш, і хлібом осяяна пісня, і місто, і веселка нового моста, і все те, що є, і що буде опісля, в зернині було, і з зернини зроста.